розпочалось, я прошу всіх заспокоїтися. Я думаю, що ми розпочнемо, так? Отець Петро. Отець Петро. Дорогі браті і сестри, сьогодні зібралися. Я пропоную, я думаю, щоб люба справа починається завжди з молитви. Щоб стати всім помолитися. Це ми небесно втішити до душі істини, щоб душі істини все наповняє. Станемо добратися подразу, прийти, зберіться нас і очисти нас. Від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи помили, Господи помили, Господи благослови. Ну що, дякую всім. Дивіться, не дивіться, що я буду прошу. Ми всі люди, ми будемо по-людському, так? Давайте, якщо хтось щось хоче потім на майбутнє, я розказати. Щось виставили, підняли руку і ще ми поговорили. Ні. У нас питання дуже коротко, ми не будемо, я розумію, що... Ні, то я вам просто я розкажу, що я хочу сказати, потім всі будуть по черзі. Давайте, ви ж попросили культурно, я ні в коєму случаї нікого не ображу, культурно, спокійно, якщо можна. Одне питання, чи зібрання парафіяльних збоїв, чи збоїв громади? Питання. Парафіяльних. Парафіяльних, якої релігійної громади? Села. Ні, якої релігійної організації громади? Вашої. Релігійної? Нашої. Скажіть, хто перебував в канонічному послуху на стоятеля? Секундочку, я вам задав запитання. Хто відноситься до парафії? До парафії члени релігійної громади, які... Ні, всі жителі, які проживають, згідно до статуту України, жителі, які проживають в даній парафії. Отець Ростислав, так? Можна я зараз дивіться? Людина, я не проти, ми ж не шоу робимо. Священник. Дивіться, я вас не буду зараз поговорити. То тільки що заборонено. Дайте, я добавлю.
голосуванням конкретно. Конкретно. Згідно оте, оте, згідно згідно законних правил. Це не кримінально. Це не кримінально. Ви голосуєте. Головуючи. Чуєте? Я вам скажу зараз. Це було скішно. А ви знаєте, що скішні рішення? Дивіться. Це європейська зараз робили скішні. Бардак. Який бардак? Бардак. Зараз ваш... Ви навіть на судові рішення не явилися. Ви не явилися на судові рішення. Ні на одне. Вас запрошували по вашому питанню. Зараз суд, суд ваше рішення відхилив. Обласна рада дала рішення, що ваше рішення. Правду сказали. Правду? Вже ні рішення. Чуєте? Ви ж обманюєте. Не обманюєте. А давайте зайдемо. Я вам задав запитання, ви не відповідаєте. Ви не відповідаєте. Я не обманюю. Ви, я вам задав запитання. Отець Росислав, ви були? Притом, що священник? І там вирішити знаєте що? Це компетенція. Олександр, чому ви священник? Що ти сказав? Ви так не сказали. Дивіться, ми тут вас так сказали. Якого права? Чому ви виступаєте за Я не знаю,
буду виходити, у мене дитині погано. Тобі треба попросити дозволу у старости, коли староста виступає. Та це ж повефіля зі зброї. Повефіля зі зброї, батюшка голубує на них. На перехальній дитині ви не маєте права голосувати. Ви голова роботи. Що нас вже? Добре, покажіть мені зараз статут, зареєстрований в 2004-му. І зараз ви можете. Мужчина з тим, чому нас помчали в
Це має бути на спільному федералі. Нас город пора. Thank you.
Вселенські собори. Вселенські праздники. Я що не знаю, як мене собори. Бачить, ваші церкви не історії. Хто ваші церкви? Має одинакові права. Хто ваші? Не має постанови. Усі вибрачі. Усі патріархи мають одинакові. Це саме, як краще жити з села. Дивіться. Є право дарати права. Зараз, ну, не треба, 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 не тре
Мовчки. Чи... Я не знаю, що ти говориш. Ну і на людських словах, які?
Згорів громадою є прикошани храму. Я вас не знаю.
Давайте дамо слово Олександру Олександровичу. Ні!
значить, шановна громада. Шановні товариство, давайте, ну давайте 5 хвилин, 5 хвилин, нехай 5 хвилин від вас, нехай ще повіщення лапшу, не кажу. Час пішов. Так, давай. Історія тут така. Вам розказали, що це... Тільки давайте не будете кричати, спокійно скажу. Так, кричайте. Я кажу! Значить, дивіться. Шановна громада, вас зібрали тут, тому що ви гадали, що це Московська церква, так? Так. Ми знаємо. Давайте спокійно, спокійно. Добре, кажіть. Для того, щоб такі речі взагалі казати під час війни. В Україні, між Росією і Україною. А я тобі скажу. Помовчіть, кажіть, що я мовчу. Дивіться, це не можна просто так казати. Це повинно бути обґрунтовано, бо за це є кримінальна відповідальність. В нашому випадку, ми принесли, є оригінали, є копії документів, якщо тут нормальні люди, кожен може ознайомитися. Це статут про управління Української православної церкви, тобто головне, яка управляє всіма парафіями по Україні. Найдіть хоч хтось мені тут за слово Московський патріархат чи взагалі про причастність. Там комп'ютери відповідають. Тут навпаки зазначено, що вона від'єднана від Росії. Раз. Далі. Статут Білоцерківської єпархії, тобто що вся церква входить в структуру Білоцерківської, Білоцерківська в Українську православну церкву. Статут Білоцерківської, відповідно, завірений державним радом. Два. Далі, виписка з єдиного державного реєстру, що ця релігійна організація юридично зареєстрована, а не десь там взялася. Є відповідний номер і є керівник цієї релігійної організації. Ось. Також документ, кому цікаво, хто дійсно хоче розібратися у справі. Ось. Також це старий вихід, як тільки вона реєструвалася. Також ще 95-й рік, покажіть, де тут Московський патріархат. Далі. Також є статут зареєстрований. Також є статут безпосередньо цієї релігійної організації. Що таке збори села, що таке парафіяльні збори? Парафіяльні перевожу на просту мову церкову. Чого я можу переводити, я кандидат юридичних наук. Парафіяльні збори церкові. Є чітко визначено, хто такий член релігійної громади. Ну, я зараз покажу, де це спокійно, і якщо я вам не питаюся, вийде. Ну, питання вам. Ще дві хвилини. Я з вами як з нормальними людьми. Ще дві хвилини. Дивіться, є статут релігійної організації з 1995 року. Також є оригінал тут у нас, якщо хтось може стояти там роздруковано. Оригінал з печатками. Покажіть також, де тут Московський патріархат, хоч десь, ну, причастність. Є законодавство, яке регулює питання парафіяльних зборів. Це називається Закон України про свободу совісті та релігійні організації. Як ось настоятель сказав, в Конституції нема за це ні слова. В Конституції тільки стаття 35, яка зазначена, що церква від'єднана від держави. От. І ці всі питання регулюються відповідно до Києва. Та ви помовчіть. Ви мені не ви себе дати командити в Іванці. Відповідно до закону України, конкретно абзацу 2 та 4 закону України про свободу совісті та релігійні організації. Закону України. Там чітко зазначено, що парафіяльні збори відбуваються відповідно до статутів релігійних громад. В цьому ж статуті, це так само воно везде і по всьому, орган місцевого самоврядування, закон України про службу в органах місцевого самоврядування, статут громад, ну, врегульований на сесіях, так само тут. В цьому статуті конкретно, який зареєстрований українськими державними органами, пункт Г, частини 14. Так, 5 хвилин пройшло. А хай добавить.
частини 14, розділу 2 статуту зазначено, що саме настояння скликає парафіяльні збори та головина. Аналогічна норма міститься і у статуті про управління, це зареєстровано державної адміністрації, ці статути, це не самі ми намалювали. Статут від 27 травня 2022 року з останніми змінами і доповненнями. До обов'язків настоятеля, це розділ 8 у нас, до обов'язків настоятеля, що хто головує, до обов'язків настоятеля, пункт є, частини 15, розділу 8, скликання парафіальних зборів та головування на них. Саме настоятель. Це дивіться, відповідно до закону, це на виконання вимог статті 8 закону України про свободу совісті та релігійні організації. Вам зараз, я докажу, ну ви піднімете, дайте, я скажу, дивіться, я бачу, я понял, поставлю питання. Вам зараз, під час війни, розказали, що це московська церква, що це московські попи. Не для того, що вони хочуть спасти там жучі молитися за вас, а для того, щоб просто майно відбирати. І свою структуру це все приєдна. Тому що, розумієте, ті люди, які ходять в цю церкву, ну, є люди, які ходять. Батюшка може перейти? Я хочу, я сюди покажу. Розумію. Якби ви трошки глибше, так як я знаю це питання, це взагалі церква, сателіт церкви. Тобто їхні таїнства, покаяння, вінчання, причини, вони не дійсні. Тому що, да, вони не мають... Ми мама вдасть і думати, що я не буду зараз це вдаватися, просто якби ви розуміли... А ви священник? Наскільки це важливе питання? А на вас взагалі саму немає, бо ви ніхто. Пане, що ви не маєте. Я докажу людям. Що вона така докаже, Тільки пошвидше надати. Дивіться, я розумію, вам дуже не подобається, бо ви привикли до одного, що це московські попи і все таке, ну, то це пропаганда. Ну я виніс вам документи, скажіть де. Все, вже сказали? Ні, не все вже. Тобто це ці слова нічим не підтверджені, вас просто обманули. Це перше питання. А робиться це відповідно до того, щоб заволодіти храмами. І ті люди, які ходять до даної парафії. Ніхто не буде говорити. А чого? Ні. Люди можуть перевіряти. Люди можуть перевіряти. Я тобі не показав. Ви ж думаєте, що? Ну ви ж знімати не покажете. А я покажу мені. Це ж що? А згідно статут, до кого я можу взяти вашого філософського? Яке я сам філософського? Ну, ми стараємося.
І чому вас не показує, що ви не добре? Зараз ми беремо державу. Зараз, Сережа, 5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин. Вони апелюють, показують статути та все. Вони в нас...
чому ви будете сидіти? Не було таких. Він охоче за вас стояти, має право, після зліг, має право. За це не питайте мене. Так, Руслава, дуже таке. За 8 років війни. Може, дві збори відбулися. Ні. Я хочу, чтобы вы знали, что я не могу.
Давайте будемо
Як він може взагалі від цієї партії? Це зробила російська стереотапія, наша діспогоділа.
собі завжди колосальні території з передової нації, яка вміє воювати, яка знає за кого воює. І всі ті здобутки, які Росія отримала від приєднання України, територія до тих океану, це зроблено руками заперечних козаків. Але зараз в Україні вбиє, я тут сидів галупки православні церкви, значить, з тих даних, які я знаю, що Москва за рахунок української парафії отримує більше 5 мільярдів доларів. Я можу це доказати, що це брехня від вас. А ви дуже мовчите, дайте мені. Не можна вкривати, бо це. Він вам не просто перебував, не можна. У вас 5 хвилин зустріч. Дай вас. Має більше відповідати, чим самі Росії. Подивіться, там довідна Росія, і чого це у нас більше? Краснодар, Московський патріархат. А нема Московського патріархату. Ну, замовчите! Чого таке нема? Я тут запрошую. Ну, ніхто спішав. Хто
сказати. Я не маю ніяких претензій до вашої парафії. Мені не потрібна ваша церква. Я просто кажу, що так написав чув. Я не хочу заплачувати вашу парафію. Мені не маю поважання. Я не маю претензій. Я не маю претензій. Ні. Ні. На ворота. Та ні. Та ні. Я відео зачитаю. Ми вам відео вислали, що я потримала сьогодні. Добре. Володимці, благочинні, приїздять ще, коли побачать документи. Вони захотіли заробитися. Ну, а Дівари, це є здорово. Ти не благочинний приніс. Благочинний, назвали я. Дорогі браті і сестри. Питання, ви визнаєте чи не визнаєте цей статут? Ви визнаєте статут? Українські правоохоронці. Ми його не чуємо, Володимир. Шановна громада, ви побачили все, висновки зробили? Зробили, правильно? Так. Послухали? Ми будемо валити церкву, ламати за ними. Ви розумієте, як може, релігійна громада йти за такими людьми? А якщо ви якоби ви зібрали без я сказав правду, ви все правду. Ми вас попросили. Не кричимо. Запитання. Чому, якщо ви дійсно українська церква, ви так противиться переходу на українську мову в служині, бо ваше завдання пробувати руські мірі. Я вас покажу. Запитання. Чому винесли вас? Чому винесли це українську мову? Thank you.